Запорізькі волонтери почали шити ноші для евакуації поранених бійців із передової. Виконують замовлення військових за благодійні кошти. Вже виготовили більш як сотню таких евакуаційних засобів. За роботою волонтерів спостерігав Денис Розенков. У швейному цеху Запорізького волонтерського центру «Паляниця» машинки не зупиняються. Замовлень від українських захисників дуже багато, тож іноді кравчиням доводиться працювати у кілька змін цілодобово. Робота завжди знайдеться. Тобто все потрібне, все. І що потрібно, то і робимо. Що наступне буде, не знаю. Ірина, як і більшість працівниць цеху, не професійна швачка. За фахом вона фінансистка. Але від початку бойових дій на Донбасі почала волонтерити. А з початком вторгнення прийшла до центру «Паляниця». Каже, у перші місяці робили коктейлі Молотова. Зараз шиють необхідні речі для військових. Шити я почала в дитинстві. До 30 років я ще шила, а потім на 20 років забула цю справу. Один день відвожу для своєї основної роботи, їжджу працювати в середу, а інші дні тут. Постійно у цьому швейному цеху працюють півтора десятка жінок. Нині їм замовили текстильні ноші для евакуації поранених з поля бою. Ноші ми продаємо для евакуації, м'які ноші, в яких можна переміщати у складних умовах солдата пораненого. Воно виглядає отак, така маленька сумочка, а всередині все необхідне для того, щоб хлопця взяти, обійняти і перенести в небезпечне місце і оказати першу медичну допомогу. Ноші максимально легкі, зручні, компактні та не промокають. Їх шиють із тканини, яку до війни використовували для виготовлення матраців для садових гойдалок. Це м'які носилки, але ми тут усовершенствовали їх тим, що доработали от таким мішком, який може бути як і упаковка. І, наприклад, я сюди сложу лічні речі, які будуть. Це також може бути подушкою, якщо тут не телефон. І теж воно закріпиться тут, і голова буде лежати. Мало ли в яких умовах, або що тут потрібно буде підложити. Олена саме розробляла дизайн нож. До війни вона шила авторський одяг, зокрема для гірськолижників. Каже, для неї вже немає завдання, з яким би не впоралася. Как-то пришел керівник нашего благодійної організації «Паляниця» і сказав, що у тебе завтра буде необычний клієнт. На следующий день мені привели собаку «Малінарі», по-моєму, порода називається. І її власник, хазяїн, сказав, що це бойова воєнна собака, но вот для неї нужен бронежилет. Сделала форму. Сначала на основе шлейки собачьей, а потом увеличивала до тех мест, где его надо было прикрывать собаку. Крім нож, цей волонтерський цех шиє плитоноски, торби для протигазів та спеціальних акумуляторів для джавелінів, а також спальні мішки та багато іншого. Що хлопці кажуть? Хлопці воюють, вони там дуже багато не кажуть. Ми іноді їх там благаємо, хлопці, напишіть, будь ласка, що так, що не так. Все добре, воюємо, все добре. Для нас це важливо, що все добре воюємо, і якщо потрібно, пишуть нам запити, ми видаємо безкоштовно, і вони знов-таки не відволікаються, роблять свою справу, звільняють нашу країну. І цех працює за благодійні внески, а все спорядження передають військовим безплатно. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5-й канал.